На Донеччині триває арт-перемир'я. Це національно-мистецький проєкт, за яким другий рік поспіль актори Запорізького театру лабораторії «Вія» безкоштовно показують вистави для дітей з прифронтових населених пунктів. Цьогоріч для 3 тисяч з Красногорівки, Мар'їнки, Солидару, Миронівського, Парасковіївки привезли казку «Хоробре серце, косі очі». Сьогодні спектакль показали у Світлодарську. Деталі у сюжеті. Музичну казку «Хоробре серце, косі очі» актори Запорізького муніципального театру «Вія» показують дітям у прифронтовому Світлодарську. На Донеччину за мистецьким проєктом «Арт-перемир'я» приїхали вдруге. Год назад ми приїжджали з казкою «Малыш Карлсон», а зараз ми приїхали з казкою «Косі очі, хоробре серце». Казки у нас теж такі не зовсім традиційні, а вони більш сучасні і учать дітей добру, щастю, що таке хитрість, обман, як з цим боротися, але добро завжди побіждає зло. Вистава триває годину. У процесі гри головні персонажі спускаються зі сцени до глядачів. Не треба лиз боятись, не треба боятись вовків, і можна лупцювати хижаків. Тут дітки, к сожалению, тише, чим ближче к серозоні, тим тише дітки, і тим ярче нам необхідно грати, ярче необхідно їх заводити, щоб вони хлопали, радувалися, отримали емоції вообще от спектакля. Сьогодні виставу подивилися зо 500 дітей із Світлодарська та навколишніх селищ. За підтримки штабу об'єднаних сил її показуватимуть у 6 прифронтових населених пунктах області. Щойно повернулися з Миронівського, там більш ніж 300 дітей було на наших виставах. Сьогодні Світлодарськ, завтра Солидар та дитячий будинок у Парасковіївці, потім Мар'їнка, Красногорівка. Ми очікуємо, що більш ніж 3 тисячі дітей війни побувають на святкових виставах, отримують подарунки. За благодійним проєктом, каже Борис Кутовий, до Солидару привезли і україномовні книжки. Ми передаємо до 100 бібліотек Донбасу, майже 500 книжок української мови. Я маю честь передати свою книжку, яка називається «Листи здалеку». Це дуже добра, дуже гарна книжка. Я написав її, більшу частину цієї книги я написав тут, на Донбасі, у вигляді листів, оповідань своєму маленькому сину. Ця книга адресована не тільки маленькому хлопчику, але усім дітям України і насамперед дітям Донбасу. Декілька примірників автор підписав і для журналістів «UA Донбас». Надія Задорожня, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.